Вітаю, друзі! Давайте сьогодні спробуємо вибрати ідеальний ніж для походу. Адже при такому великому різноманітті ножів, які продаються на ринку, людині, яка вперше з цим зіштовхнулася, розібратися буде досить важко. Сьогодні ми порозмірковуємо на цю тему і зробимо якийсь висновок. Ми взяли декілька принципово різних ножів і на їх прикладі виберемо ідеальний ніж саме для походу. Відразу маю сказати, що ці розмірковування будуть досить суб'єктивними. Перш ніж почати обирати собі ніж, потрібно відповісти на питання, що ми будемо ним різати. Багато людей, які лише планують піти в свій перший похід, скоріш за все скажуть: «Да все, рубати ним дрова, каміння, різати колючий дріт, відбиватись від ведмедів і таке інше». Проте підготовлений, досвідчений турист, скоріш за все скаже: «Я буду ним різати їжу, можливо». Звісно, цілі в поході можуть бути різні. Хтось хоче пограти у виживальщиків, наприклад, хтось зайнятися бушкрафтом. Але у звичайних походах добре підготовленому туристу ніж потрібен лише для того, щоб порізати їжу. Тобто, виходячи з цього, перша вимога до ножа – це те, щоб він добре різав продукти. Оскільки в поході ми все несемо на собі, то важливо не брати зайвої ваги. Отже, друга вимога до ножа – це мала вага. Тепер давайте поглянемо на наші ножі і з'ясуємо, які з них краще підходять для походів, а які гірше. Почнемо з цього ножа. Щось подібне ми бачили у Рембо. Здоровий, міцний тисак з широким обухом, має склобій, на ножнах є кресало, точилка, стропоріз, ну не ніж, а мрія. Як на мене, найбезглуздіший ніж для походу. Здоровий, важкий, а продукти ним різати так само зручно, як сокирою. Ні, сам ніж то прикольний, але більше як іграшка для дорослих хлопчиків. Для походу точно не наш варіант. Далі в нас є ножі Мора. Легендарні ножі, дуже популярні серед туристів. Такі ножі дійсно дуже універсальні. Вони мають малу вагу, зручну ручку, геометрія клинка дозволяє ножу добре різати продукти, в той же час ніж досить міцний, щоб виконувати ним більш грубу роботу. Вони мають невелику вагу, зручну ручку, і геометрія клинка дозволяє ножу добре різати продукти, в той же час ніж достатньо міцний, щоб виконувати ним більш грубу роботу. А ще вони недорогі. Я особисто маю декілька ножів Мора, і я вважаю, що це дуже хороший варіант похідного ножа. Проте в свої походи я такий ніж брати перестав і віддав перевагу іншому. Далі мультитули. Дуже класна начебто штука. Тут є багато різних інструментів. Окрім ножа, є плоскогубці, пилка, викрутка і ще багато чого. Я також маю подібний мультитул і кілька разів брав його з собою. Проте, окрім ножа, жоден з інструментів мені так і не знадобився. Важить мультитул чимало, а користі від нього не так вже й багато. Далі, в нас є декілька складних ножів, конкретно ці від фірми Ганзо. Подібного формату ножів на ринку є дуже багато. Безліч виробників, моделей, на будь-який смак та гаманець. Мені такі ножі подобаються, вони дуже універсальні, є багато різних форм та розмірів. Говорити про них можна дуже багато. Проте я виділив для себе один важливий момент. Якщо розглядаєте подібний ніж, зверніть увагу на геометрію клинка. Ножі з прямими спусками краще ріжуть продукти, і я б віддав би перевагу саме такій формі клинка. Такі ножики я теж маю, проте в походи вони зі мною також більше не ходять. Хоч це й непоганий варіант, але для походу є кращий. Наступний ніж від фірми Victorinox. Відомий на весь світ швейцарський ніж. Маленький та функціональний. Звісно, у Victorinox є багато різних моделей ножів, проте серед них можна вибрати ножі з найбільш вдалим набором інструментів. І вони, як на мене, будуть значно корисніші, ніж інструменти з подібного мультитулу. Чого тільки вартий маленький пінцет, яким можна дістати за нозу. А ще консервний ніж, ножниці і таке інше. Можливо, трохи за короткий ніж, але й його цілком вистачає. Як на мене, один з найкращих варіантів ножа для походу. І останній в нас ніж від французької фірми Opinel. Легендарний і популярний у всьому світі. Простий, наскільки це можливо. Про нього також можна багато говорити, але скажу одне. Він легесенький, а різати ним продукти – одне задоволення. Це і є мій фаворит ножа для походу. До всього, він ще й недорогий. Тепер пропоную зважити всі ножі і подивитись на різницю у вазі. Першим зважуємо найбільший ніж. І на вагах показує 354 грами. Наступним піде Мора, це модель Компаньйон. Важить він 116 грамів. Далі зважимо мультитул від фірми Ганзо. 270 грамів. Наступним буде складний ніж від фірми Ганзо, це 727 модель. 119 грамів.
Далі, Victorinox. 97 грамів. І найлегший Опінель номер 8 важить 43 грами. Підведемо підсумок. Якщо при виборі ножа в похід на питання, що ви будете ним різати, ваша відповідь – різати їжу, то з ножів, які добре з цим можуть впоратись, виберіть найлегший і буде вам щастя. Сподіваємось, ви розумієте, що це все суб'єктивна думка, і якщо ви маєте іншу, пишіть конструктивні коментарі, буде цікаво почитати. На цьому все, дякую за увагу, до зустрічі!